і з нами на скайп зв'язку Олександр Хук, заступник голови спостережної місії ОБСЄ. Я вас вітаю, пане Олександре. Good afternoon. Перше запитання. Чи є у вас нова, остання інформація стосовно обстрілу, який стався сьогодні вночі біля Оленівки? Give us a new update on the shelling attack near Оленівка. Indeed, I can provide you with an update as of this hour. Так, я можу надати вам свіжу інформацію станом на цей момент. The SMM arrived at the checkpoint in Olenivka at about 10 o'clock this morning to follow up on media reports about a deadly incident there. Спостерігачі місії прибули на блокпост біля Оленівки приблизно о 10 годині ранку для того, щоб уточнити інформацію, яка з'явилася у засобах масової інформації про летальний випадок. The monitors conducted an analysis of about 8 to 9 craters there. А спостерігачі на місці провели аналіз 8-9 воронок. According to a preliminary assessment, 3 vehicles were damaged, 4 civilians were killed, and an unconfirmed number of people were injured. За попередньою оцінкою, 3 транспортні засоби були пошкоджені, 4 цивільних осіб загинули, і непідтверджена кількість осіб отримали поранення. The details of the observations by the SMM will be included in SMM's next public report. Детальна інформація щодо зафіксованих спостережень місії буде надана у наступному звіті, який буде оприлюднено місією. Але якщо говорити про ці 8-9 воронок, чи можна говорити про те, від чого вони, від мінометів якого калібру, скажімо? About those 8 to 9 craters, could we say the reason they were, what caused those craters? Our patrol is currently analyzing the information they have gathered. Наш патруль наразі аналізує зібрані матеріали. The information they have collected will be compiled into a report that we will be releasing publicly shortly. Вся зібрана інформація буде представлена у звіті, який ми незабаром оприлюднимо. And the report will be available in English, Russian and Ukrainian language. Цей звіт буде представлено англійською, російською та українською мовами. Якщо говорити про роботу саме спостерігачів, то у відео, яке було сьогодні розповсюджено каналами, які підконтрольні самоназвані ДНР, ватажок самоназваної ДНР Олександр Захарченко заявляє про те, що буде особисто спостерігати за діями працівників місії, спостережної місії ОБСЄ. Based on the activity that were conducted by the monitors and the video that was circulated in the internet by so-called DPRs, the commander, Mr. Zakharchenko, is going to be personally monitoring the work done by monitors. I'm not commenting on any reports that concern the work of my monitors. Я не уповноважений коментувати стосовно роботи моїх спостерігачів. Mr. Zakharchenko and other members of the so-called DPR members present at the scene were indeed nearby our patrol. Так, пан Захарченко та інші члени так званої ДНР були присутні на місці пригоди. And I expect that Mr. Zakharchenko will conduct an examination into this incident as anyone else that has a responsibility in this matter. І я очікую, що пан Захарченко проведе відповідне розслідування і аналіз цієї пригоди, як того очікували б ми від кожного, від будь-якої відповідальної особи. Apart from the presence of so-called DPR members, we were not hindered at our work today. Якщо не брати до уваги присутність членів так званої ДНР, наші спостерігачі не зіштовхнулися з жодними випадками обмеження свободи пересування. Але все ж таки хотілося б уточнити, чи спостерігає поруч, чи є присутніми бойовики під час роботи працівників СММ, які зараз тут працюють на місці в Оленівці?
Just to clarify whether the militants are actually there monitoring the work done by the monitors near Olenivka. I can confirm there were DPR members present while our patrol was examining the scene of the incident. Я можу підтвердити інформацію про те, що члени ДНР були присутніми на місці, де наші спостерігачі проводили свій аналіз. Чи не вважаєте ви це тиском тоді? Були присутні чи присутні і зараз, тому що я так розумію, що місія працює і тепер там ще. Do you think it's kind of pressure made by them on the monitors and whether the so-called DPR members are still there monitoring your work? The presence of the so-called DPR members will be noted in our report. Присутність членів так званої ДНР буде відзначена у нашому звіті. But apart from their presence, we were not hindered at our work today at the scene of this tragic incident. Але окрім присутності цих членів на місці пригоди, ми, повторюся, не зіштовхнулися з жодними випадками обмеження свободи нашого пересування на місці пригоди. Чи можна говорити про те, що ваша місія прибула пізніше за те, як прибули бойовики? Can we say that your monitors arrived at the scene later than the militants? Тому що про це саме говорить ватажок самопроголошеної ДНР на відео, про яке говорила, яке було розповсюджено каналами підконтрольними ці так звані ДНР. This information was actually circulated and was mentioned by Mr. Zakharchenko in the video that I have mentioned in my statement. The SMM monitors in Donetsk City have learned about this incident by reports in the media earlier in the morning. Спостерігачі у нашій Донецькій базі отримали інформацію про цей інцидент вранці з нашого звіту і з інформації, яка була в засобах масової інформації. The SMM monitors then had to conduct a security assessment of the road to the incident and the incident scene itself. Після цього спостерігачі мали провести аналіз питань безпеки під'їзних доріг до місця пригоди і безпосередньо на місці пригоди. As you know, several of our patrols had come under fire recently in areas not controlled by the government. Наскільки вам відомо, були зафіксовані деякі випадки, коли наші спостерігачі потрапляли під обстріл на непідконтрольних урядові територіях. And nobody has been held yet to account for these incidents. І нікого не було притягнуто до відповідальності за ці випадки. So before dispatching our patrols to the scene, we had to make sure that this can be done safely and securely. А перед тим, як відправляти наших спостерігачів на місце інциденту, ми мали впевнитися в тому, що це буде безпечно для наших спостерігачів. Therefore, the decision then to deploy the monitors was taken when we had the right team together with the right assessment of the security environment and then dispatch them to the scene of the incident. І тому рішення про відправлення патруля на місце інциденту було прийнято після того, як ми сформували належну команду спостерігачів, і після того, як ми провели належну оцінку питань безпеки для того, щоб створити безпечні умови для патрулювання. The SMM does not conduct criminal investigations, the SMM conducts observation as per its mandate. Місія, спеціальна моніторингова місія не проводить кримінальних розслідувань. Ми тільки фіксуємо факти і спостереження. Чи відповідає дійсності інформація від української сторони, що вночі були обстріли з боку бойовиків, провокаційні обстріли? Якщо ви про це знаєте, то з чого вони велися? Тому що українська сторона заявляє про ведення обстрілів зі стрілецької зброї. Is it true the information that was provided by the Ukrainian side that there were shelling attacks this night? I do not want to speculate and comment on other reports. Я не повноважений коментувати інформацію та інші звіти. All our findings will be reflected in our next public report. Всі факти, які будуть зафіксовані нашими спостерігачами, будуть висвітлені в нашому наступному звіті. The information we will provide is objective, verified and triangulated.
Інформація, яка подається у наших звітах, є об'єктивною, перевіреною, підтвердженою. And we hope that those responsible for this incident will take the measures to hold those to account who have committed this act of violence that led to so many unnecessary people being killed in this incident. І ми сподіваємося, що відповідальні особи забезпечать життя необхідних заходів для того, щоб до відповідальності притягти винних осіб у такому трагічному інциденті, коли трапилися такі непотрібні жертви. Thank you for your interest and for your questions. Дуже дякуємо вам за вашу проявлений інтерес. Дякую за те, що знайшли час. Олександр Хук, заступник голови СММ ОБСЄ, був з нами на скайп-зв'язку.